процедуру зараз демонструє Фінляндія і Швеція. Тобто це і є та пришвидшена процедура, яка потребує лише позитивної реакції всіх членів Альянсу. Чи це буде просто? Ні, не просто. В Альянсі є троянський кінь Москви, Угорщина, яка безумовно не буде голосувати за. Але для того, щоб Угорщина проголосувала, потрібно, щоб решта країн-членів Альянсу висловилися на підтримку України. Залишитися одній дуже нецікаво і дуже небезпечно. А в міжчасі, поки цей процес буде тривати, а він справді триває, на жаль, не дні і не тижні, а місяці, тому що треба це провести через парламенти, то США, Велика Британія і Франція повинні були б зробити те ж саме, що вони зробили відносно Фінляндії і Швеції, а саме заявити про те, що вони гарантують безпеку України в цей період до набуття членства. До речі, питання про, так би мовити, територіальний аспект є другорядним. Головне прийняти країну. Якщо вона в даний момент контролює, ну, скажімо так, не 100% свою територію, це не може бути причиною для того, щоб відмовити її в членстві. Це лише означає, що реальний агресор, який зрозуміє, що таке потенційна війна з усім НАТО, дуже швидко забереться геть з окупованої території. От, власне, мова сьогодні про це.